розпочалися ремонтні роботи у сквері на вулиці військових ветеранів. Тут відновлять алеї, змонтують вуличне освітлення, встановлять вуличні меблі та дитячий ігровий майданчик. Загалом мережа доріжок скверу складатиме 940 квадратних метрів брукованого мощення. Зараз натоптані стежки. Люди не будуть ходити після дощу по болоті, а по гарних, акуратних доріжках. Мають бути стежки, лавочки, дитячий майданчик також. У місті паралельно ведуться роботи у кількох зелених зонах. Це і сквер на вулиці Княгинин, і Первоцвіт. Крім того, продовжується ремонт у центральному парку. Посадовці кажуть, поставили за мету створити комфортні зони для відпочинку у всьому місті. Планується зробити доріжки, планується освітлення, лавочки, дитяча зона, спортивна зона. Такий достатньо добрий благоустрій. Давно вже зверталися мешканці міста Івано-Франківська, що треба цей парк здійснити благоустрій. Дуже довго малювався проект, бо хотіли врахувати всі побажання. Також треба врахувати, що тут є певна особливість. В цьому парку є пам'ятник воїнам-афганців, є капличка, тому для того, щоб врахувати всі ці зони, саме довго розроблявся проект. Ми цього року розпочнемо ці роботи, наступного року завершимо. Але я думаю, що це великий позитив, що цей сквер, як і багато інших, тому що в роботі насправді і сквер на вулиці Княгинин, який доробляється, і Первоцвіт, який ми відкрили на вулиці Галицькій, Пасічна. Тобто в роботі більше 10 скверів, парків. Тому це така планомірна робота зробити Франківськ місто, де можна відпочити. А такі зони – це є парки. Тим більше, це центральна частина міста. В центральній частині міста таких скверів не так і багато, парків, таких зон. Тому прийняли рішення цього року розпочати благоустрій.